Протягом доби окупанти нещадно обстрілювали місто та населені пункти області. 16.55, місто Харків, Шевченківський район. Внаслідок обстрілу КАБа горів будинок. Знищено 3 автомобілі. Пошкоджено 5 приватних житлових будинків, 3 господарчі споруди, 2 автомобілі та 4 гаражі. Постраждали 3 людини. Опів на 1 та опів на 14 в місті Харків, Холодногірському районі. Внаслідок ударів ракетами «Іскандер» горіла трава, пошкоджена будівля підприємства. Постраждали 9 людей. 25 липня о 5.12 в селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу КАБа горіли 2 приватних будинки. Зруйновано 5 будинків, 4 автомобілі, постраждав чоловік. 25 липня о 5:30 в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу КАБа горів приватний будинок. 25 липня о 4.23 в селі Приколотне Куп'янського району внаслідок обстрілу КАБа пошкоджено 5 приватних будинків та гараж. О 17.24 за межами села Мала Данилівка внаслідок обстрілу КАБа горіла трава на відкритій території. О 12.30 в місті Лозова внаслідок обстрілу «Іскандером» горіли 3 автомобілі. Постраждали 6 людей, 3 людини загинули. Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 38 оперативних виїздів. Зафіксовано 5 пожеж внаслідок ворожої агресії російських військ. Вони трапились у Харкові, Лозівському та Харківському районах області. Ворог обстріляв приватний сектор та екопарк, спричинивши пожежі. За добу трапилось 8 випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 3 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 58 одиниць вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу ЗСУ, українські війська тримають свої позиції та дають відсіч ворогові. На Харківському напрямку ворог продовжував штурмові дії. Тут відбулося 8 бойових зіткнень в районах населених пунктів Глибоке, Тихе та Сотницький Козачок. На Куп'янському напрямку кількість боєзіткнень за добу складає 8. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля 3 населених пунктів. Акцентував свої дії ворог в районах Синьківки, Стельмахівки та Петропавлівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.